Да, можна її перебрати, трохи жовту прибрати. Ого. Ще лучше просто сюди, а сюди сюди. Може так. Ну, ти не геть таку мелко обирай, просто обирай і все. Don't forget to like and subscribe. See you next time. Ой, чистый крыло. Чисті. Папа, можно я ножницами отрежу так? Розділяй. Бачу, вони чистяться самі. Ще молодий. Поріжу петрушку. Сметана не дорезана чи ні? Ні. Чеснок хорошо перемешать. Я понял. Все. Візьми ножик да поріж. А і кубиком так категорія? Да. Вийти?
Я. А ты? Ух ты! Как вкуснятина! Спасибо, сынуля. Здоров'я. Ага. М. Ну так вкуснятина. Ага. I never thought I'd fly over my own state. Something about those city lights were calling out my name. Now, mama, don't you cry. You know there'll come a day where I come visit you at home. And if I never stay, the same old now welcome sound, the population getting by. Crossing that county line brings back the good old days. With the same old station on the side of that homegrown two-lane paradise. Watching that midnight sky you don't see in LA. This big world will always change, but the small town will stay the same. А тако? Так от. Да. Квадратом ріжу. Ну, кружочку. Квадратом удобніше. Две семечки. Ну, все, вот. Та ні, тут ще є трохи. Ризи всі висипали. Давай ще один. Сейчас полосна водой. Давай, Свят, ще один. Одним пальцем. Дашка, нічого, що тут? Ну, так і буде вже. Ну, то я тобі казала, що таке може брак бути. Все. Готово. Все. Давай, тепер цей береш потрошки ложкою. Бери ложкою. Це рис? Да. І тако внутрь. І легенько впихай. Получається? Не сильно так маєш, і так чуть-чуть, свободно, не геть упихаю, щоб йому було де варитися там. Щоб він розварився. Ну що? До повного? Ну, тако чуть-чуть не доставай до верха. Чуть-чуть. Ще одну ложку. Ти там до кінця і ложку? Бабушка, це тепер все? Ну, ще одну ложку. Тепер все. Давай. Другий беру. Ні, там пусті. Ага, тут пусті. Пальцем? А можеш пальцем. Ти два наповнила, третій. Ні. На, ложи. Вверх? Да, стой. Так? Вот так. Держи, рядышком став. Так. На. Так. Так. Логическое задание. А ну выживай. Держи. Держи.
Ложи той рядом. Модрический Ложи. или что? Ложи. Все, сейчас добавим. Так як закипятить. Держи. Арчи, ты куда идешь? Агрус. Агрусу, ну там нічого нема, наверно. Це як йоштою із смородиною. А что ее что назвали, а не смородину агрус? О, тут тоже розочка есть. Да. Don't miss the next story. Subscribe now. Там на бричці є подушки. Дима, не бризайся. Да не бризайся. Ка-ка-ка.
грибочки, які я збирала. Сладких. Та їж уже, що ти колопатуєш уже.